У нас є потреба в оптимізації мережі, хоча ми не керуємо освітнім процесом, але коли місто платить, воно повинно платити за те, що місту потрібно. Коли в нас училище, яке має профіль, наприклад, будівництво, випускає перукарів, то це викликає в нас певні запитання. Тому з цього року, у травні буде новий набір, з цього року ми припиняємо непрофільне використання профтехосвіти. Є профільні спеціальності, є майстерні, є база. Тому чому кухарі в нас виховуються там, де і готуються там, де мають готуватися необхідні для міста механіки, газоелектрозварювальні спеціальності, які дійсно потрібні сьогодні робітничі, але їх немає, є перукарі. Є такі спеціальності, які навіть от Світлана Миколаївна зустрічалася в нашому департаменті, запитувала, секретарі керівників. У нас стільки випускається сьогодні секретарів-керівників, що стільки керівників, мабуть, всій Україні немає, скільки ми щороку сплачуємо. Це все кошти міського бюджету. Сьогодні, звісно, нам не потрібні. Крім того, ми, коли ви побачите презентацію мережі, трансформації мережі закладів освіти, ми включили профтех до цієї мережі для того, щоб активізувати роботу з батьками і дати чітку інформацію, де дитина може отримувати повну загальну середню освіту. Це не тільки школа. І, можливо, я на своєму прикладі скажу, що я теж після 9 класу пішла зі школи. Можливо, для дитини окремою буде дійсно більш продуктивним отримувати спочатку спеціальність, робітничу професію, а потім свою вищу освіту людина отримає, якщо в цьому буде потреба. Тому ми їх вмикнули, внедрили, так скажімо, до нашої мережі, і вони будуть працювати як єдине ціле зі школи. Це логічно, так. Да. Ми звернулися, є така норма по бюджетному кодексу, до обласної адміністрації, щоб нам сплачували за дітей, за учнів, які не мешканці міста Одеси. Тому що ми готуємо таких робітничі та інші спеціальності для інших міст. Звичайно, нам ця норма є по бюджетному кодексу, але, звісно, нам відмовили. Тому я думаю, що з нового учбового року, крім того, що ми дивимося, які нам спеціальності потрібні, ми і цю норму будемо дивитися, чому ми повинні готувати учнів для там якогось іншого району. Це перше. А по-друге, відносно оптимізації і таке інше будівель, професійно-технічних училищ. Ну, на мою думку, це йде згідно з концепцією розвитку професійно-технічної освіти. Ми повинні першим кроком зробити, я думаю, те, що Павло Володимирович сьогодні вранці говорив, вирішити питання по власності. Для того, щоб щось робити з цими будівлями, ми повинні на рівні Міносвіти, щоб нам передали ці приміщення, а ми вже потім приймемо рішення, що там буде. Дякую.